протези для поранених майданівців – проблема самих майданівців та волонтерів. Жодних пільг немає. Хоч запровадити їх не так уже і складно, тим більше, що схема існує. Скажімо, для бійців із зони АТО їх можна замовляти за кордоном, оформивши лише мінімальний набір паперів. Про майданівців, адже їх не дуже багато, ймовірно, просто не подумали. Про що мріють та що мають фактично поранені євроактивісти, з'ясовувала Оксана Муляр. Однією рукою Роман розгортає одного з найзворушливіших листів, надісланих йому до німецького шпиталю від земляків. Лізу в інтернет, дивлюся, Ноелі пише, Роману краще, одразу все забувається погане. Він втратив кість руки та зазнав важких опіків у ніч на 19 лютого. Пам'ятаю, як бетер влізався. Не знаю, щось, напевно, вибухнуло. Відчув велике щось на голову, дуже сильно давить, і все, і загорівся. Днів на 25 виключився. Після тривалої реабілітації Романові вже можна носити протез. Щодня хлопець ходить по лікарнях і кабінетах, намагається оформити направлення. Протез, яким його має забезпечити держава, найпростіший. Він кріпиться, і людям здається, що у вас є кисть. Мені більше потрібен протез для тренування в тренажерному залі, щоб я міг робити вправи, які я робив до цього. Бо цього дуже бракує. За версією Мінсоцполітики, і на лікування, і на реабілітацію пораненим майданівцям має вистачити 60 тисяч гривень допомоги. Для тих, хто потребує протезування, додаткових пільг немає. Забезпечення здійснюється відповідно до існуючого переліку, який схвалюється Кабінетом міністрів України. І ми тут не виняток. Якщо такого протезно-ортопедичного виробу нема в цьому переліку, то і для видачі направлення, і відповідно для забезпечення його саме таким, ну, правових підстав просто немає. Тут право на протезування за кордоном мають виключно тільки учасники антитерористичної операції. Майданівців, яким необхідне протезування, насправді не так багато. З інформацією волонтерів, навіть менше десятка. З них майже половина вже отримали протези. Саме нашої тут заслуги не дуже є. Ми допомагали хлопцям там на етапах відправки от Ромчика в Німеччину. А там його лікували, і вже на місці там місцеві українці зібрали гроші. Якби процес збору грошей, та, того, що сума дійсно дуже велика. От бачите, отак перемкнулося. Ну, відповідно, в такому положенні вже можна, як кажуть, брати кружку. Ось цей біомеханічний протез. 70 тисяч євро на його придбання львів'янинові Андрієві Жупникові збирали усім містом. І їхати далеко не довелося. Його розробили, встановили в сусідній Польщі. Вже у тій клініці мені казали, що вони готують більш функціонально вже наступну версію. Це я говорю, ну, власне, для тих людей, які отримали травми, щоб вони також десь оптимістично дивилися на протезування як явище. Роман дуже сподівається на таку штучну руку. Проте наразі від збору грошей відмовляється. Каже, є люди, яким життя треба рятувати. Українським військовим треба гроші, а мені гроші не треба. Оксана Муляр, Наталка Власацька, Андрій Вєтошкін, Спецкор 2+2.